який добродій. Як хлопчик з горки у басейн з'їхав, і пирски усіх навколо плілі. А потім і усі почали плескатися. О, привітання, сябри. Ой, добрий вечір, діточки, мої любі квіточки. А ми сьогодні з дядулі добродієм у аквапарку були. Ага. Ну і весело там. Ой, во, вельми. Вам весело? А мне не. Ой, Тёмочка, а мы тебе не зауважили. Угу. Привитание. А что с тобой? Ты чему плачешь? Ага. Сам не ведаю, але мне вельми, вельми сумно. Это ты целый тазик наплакал? Я. И худко другие спотребятся. Ой, ты что с тобой, маленький? Перестань плакать. Не могу, слезы сами так и льются. Ой, не можешь? Тогда давай все по парадку. Давай. Расскажи, с чего все началось. Пришла днем теточка. Якая теточка? Ага. Меня ведают. Але дивная некая, уся зеленая, а мочи такие недобрые. И давай распытывать меня, кто я и чему я таки веселый. Ой-ой-ой, я веселый, погуляю, а коли гуляешь, весело. Ой, а Яна? А Яна питая, и тебе зачем плакать не хочется? Ага. А я кажу, не, а чего мне плакать, коли у меня все добро? Ну, так. И жабры у меня цудовные. И что Яна? Ага. А Яна кажа, зараз я так зроблю, что твой добрый настрой зникне. Махнула своим сброшным покрывом, и вот тогда я пошел плакать, и даже приспыняться не могу. Ты где-то была некая злая чаровница? Ой, так без сумнений, Яна тебе зачаровала. И что теперь робить? Ой, треба тебе ратовать, Тёмочка. И чем худший, тем лепш, бо у тебя уже вонь хвост позеленел. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, больше ковный полосатый хвост. Ай-яй-яй. Тёма, раптом ты увесь зеленым станешь. Зараз, зараз, Тёмочка, тільки треба спочатку висвятить, хто ж тобі таки зустрівся. Так, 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 так. О, Яна? Ні, не Яна. Так, далей. А може гетово? Так само не, Яна зелена була. Так, гляді ще. Ось, гэта Яна, Яна мяне зачаравала. Дык гэта ж плакса вакса злая, якая прымушае ўсіх плакаць без супынку. А як пазбавіцца ад яе чараў? Дзядуля дабрадзей, хутчэй! Чароўны куфэрак нам дапаможа. Чароўны куфэрак нам дапамажы. Плаксіны чары з Цёмы знімі. Вясёлага Цёму ты нам верні. Ну як, атрымалася? О, твой хвост! А што з ім? Знов паласаты! Ой, і ўсе твае слёзы зніклі, як і не было. Ура! Тёма, плакаць табе болі не хочацца? Не кропіць! І не дзіва, ты ж на 10 год наперад наплакаўся. Какие у тебя смешные вуши? Чому смешные? Я ведаю. О, а у вас, дядуля, добродей, смешная борода. А что с ёю? Не тоже, просто смешная и все. Дядуля, ага. А чого гэта ён, а? Ну, просто Тёма вельмі стаміўся плакаць, і цяпер ён хоча пасмяяцца. Дякую вам, сябры, што ўратавалі мяне, бо я ледзь сам у плаксу-ваксу не ператварыўся. Ага, вось што значыць размаўляць з незнаёмцамі. Так, не рабі болей ніколі так. Не буду, мне гэта навука. Угу.
Ну, а зараз, каб твой добрий настрой полепшився, пропоную поглядець мультфільм. Тое, що треба, з задовольненням. Куферок чаровний, покажи нам, калі ласка, веселий мультфільм. Ну, ось і все. Тьомочка, як твой настрой? Лепей не буває. Дякую. Плакать болезущим не хочеться. Ось. Ой, тільки я нешто так стомився. Може, тепер на тебе злая стома притома напала? Ой, і такая буває. Ой-ой. Ти жартує, Топа. Просто тобі треба добре відпочити після такого тяжкого дня. І нам так само. Я ж за Тьому так хвалявався. Ось тоді чистить зубки і у ложечки. До побачення, дівчинки і хлопчики. І веселих вам снов, сябри. Доброї ночі, діточки, мої любі квіточки. В очки закриваються, сни казки починаються. Довгий день, теплий день, отпливає за облоки. Синій тінь, сонний тінь, отповзає в кут далекий. Збігли зайки всі в рясти, змокли птушок на носи. І бусли в гнездо сховали свої довгі носи. Баю-бай, баю-бай, шаняти закривай. Баю-бай, баю-бай, шаняти закривай. По крисі на росі потухають зорки з плюшки. Гулі всі, казки всі поховані. Спять і мишки, і стрижі, спять машини в гаражі. Ти так само, каля мами, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ти закривай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Баю-бай, баю-бай.